Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Гарного настрою та вдалого дня вам бажають Валерія Майна і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка на цю годину – далі у випуску. Дві квартири розтрощило, але за одним виключенням. Жителі п'ятиповерхівки у Кам'янському відбулися переляком. Повідомлення про вибух та пожежу на вулиці Ніжинській до служби порятунку надійшло о 16:45 20 грудня. Прибувши на місце, рятувальники з'ясували, горить квартира на четвертому поверсі. А вибух, що передував займанню, зруйнував перестінки, вікна та двері двох сусідніх квартир. Крім того, тріснула та деформувалася міжповерхова плита перекриття у квартирі на п'ятому поверсі. Попередньо в одній з квартир вибухнула газоповітряна суміш. 27-річний чоловік, який там перебував, отримав опіки 50% тіла. Його ушпиталили. Медики кажуть, стан постраждалого поки тяжкий. Наразі мешканці цього будинку під'їзду відселені гуртожитками. Постраждав, надається допомога. О 17:25 ця пожежа була ліквідована на площі 50 квадратних метрів. До пожежі, до ліквідації залучалися 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 270, це порушення пожежної безпеки. В рамках кримінального провадження призначений ряд експертиз для встановлення остаточної причини вибуху. Електрику в обхід лічильника пропонували зловмисники у Дніпрі. Для продажу вони використовували веб-сайти. Діяльність горе-підприємців не залишилась без уваги правоохоронців. Вони провели обшуки за адресами проживання 5 підозрюваних в офісах та складських приміщеннях. Там вилучили комп'ютерну техніку, банківські та сім-картки, а також майже 1000 різних приладів для втручання у роботу електромереж. Триває слідство. Електрошахраям загрожує до 6 років позбавлення волі. Фігуранти використовували 5 веб-сайтів, на яких продавали прилади та програмно-апаратні комплекси для втручання в роботу програмного забезпечення електролічильників. Клієнтам пропонували виготовлення та встановлення різних саморобних технічних засобів задля зменшення реального показників споживання електроенергії. Темпи вакцинації потроїлися, і це позначилося на захворюваності коронавірусом, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Наразі повністю імунізовані та отримали 2 дози понад 13 мільйонів українців. Набирає обертів і щеплення додатковою дозою. 20 грудня її отримав 171 українець. За останню добу в Україні зробили майже 111 тисяч щеплень. Це втричі більше за показник попереднього дня. Загалом за попередню добу в країні виявили більш як 6 тисяч нових заражених. При цьому подолали корону майже 19 тисяч пацієнтів. На Дніпропетровщині діагностували 118 нових випадків хвороби, а одужали 354 людини, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На сьогодні 21,5 ліжок з киснем заповнені пацієнтами. Доступні всі види кисневої підтримки, 97,9% ліжок, які на сьогодні залишились, теж мають достатньо і централізованого кисню, і кисневих концентратів. Не маєш уколу – не працюєш. З січня 2022 року лікарів без щеплення відсторонятимуть від роботи. Про це йдеться у наказі на сайті МОЗ. Міністерство знов розширило перелік професій, для яких щеплення проти COVID-19 є обов'язковим. Раніше у цьому списку були освітяни, чиновники, працівники місцевих адміністрацій та стратегічних підприємств, таких як «Укрпошта», «Укрзалізниця», «Нафтогаз». Тепер вакцинації не уникнути працівникам закладів охорони здоров'я, комунальних підприємств та організацій. Наказ вже зареєстрували у Мін'юсті. Він не стосується тих людей, які мають протипоказання до імунізації. За даними МОЗ, майже 88% медпрацівників в Україні зараз мають принаймні одну дозу щеплення. Тобто від роботи можуть відсторонити кілька тисяч лікарів середнього та молодшого персоналу.
Новий рік без казки неможливий. У Дніпропетровському театрі опери та балету активно готують святкову програму. Обіцяють, цікаво буде і дорослим, і дітям. Зокрема, в репертуарі трупи балет «Лускунчик», який представлять глядачам вже 24 грудня. А ось із новенького на театралі в 30 грудня чекає казка про красуню та чудовисько. Унікальний музичний супровід, який створили виключно для постановки, кажуть учасники дійства, занурить глядачів у світ справжньої магії. А головною родзинкою святкових канікул стане найвизначніша подія театрального сезону – 47-й день народження Дніпропетровського театру опери та балету. Відзначатимуть з розмахом. 26 декабря у нас день народження театру і буде святковий концерт в двох відділеннях, де будуть представлені найкращі номера, які у нас на данный момент есть в оперном театре. Будет парад дирижеров, 5 дирижеров будут выступать, много солистов. Второе отделение будет состоять из балета и более такой демократичной музыки. Крім того, глядачів запрошують з кінця грудня і по 9 січня 2022 року включно завітати на «Мелодії різдвяної ночі» та виставу «Ніч перед Різдвом». Детальна інформація про розклад на офіційному сайті театру. Ми будемо дуже раді бачити кожного, наші сім'ї, які можуть знайти щось своє, щось особливе в кожній нашій виставі, і в «Лускунчику» в балеті, і у прем'єрі мюзиклу «Красуня та чудовисько», і також у «Мелодіях різдвяної ночі» в нашому різдвяному концерті. І до спортивних новин. Ще один сучасний спортивний зал дзюдо з'явився на Дніпропетровщині. Його відкрили в ліцеї номер 44 Кам'янського за підтримки президента Федерації дзюдо Михайла Кошляка. На урочистостях побував наш В'ячеслав Куліш. Як розвивається дзюдо у Кам'янському – далі у сюжеті. Сучасний ремонт, новенькі татамі та інвентар. Такий вигляд тепер має спортивний зал ліцею номер 44 Кам'янського. У таких умовах тепер тренуватиметься і 14-річна дзюдоїстка Анна Ткачова. Дівчина займається дзюдо лише рік, проте вже володіє ефектними прийомами. Чемпіонка Кам'янського і дитячої ліги дзюдо Дніпра каже, від такого залу просто виростають крила. Минулий зал був дуже маленький, і тим більше для спортсменів такого росту, як я, або мій друг Нікіта, для нас маленький зал був дуже неудобний, а цей дуже великий, просторний. Тут намного більше можливостей, прям дійсно виростають крилля. До сьогодні лівий берег Кам'янського не мав зали дзюдо. Серед перших, хто вийшов на нове татамі – 9-річний Кирило Нельга. Мріє, як і тренер, носити чорний пояс. Я займаюся дзюдо вже 5 років. Мені подобається, тому що в майбутньому я зможу бути як Сан Саныч. Мені цей зал дуже подобається, тому що тут багато обладнання. Тренує спортсменів у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського досвідчений наставник Олександр Черненко. Він вважає, новий зал на лівому березі відкриє двері для нових дзюдоїстів. Хто хоче займатися, ну, не кожен може поїхати з лівого берега в город займатися дзюдо. Зараз на лівому берегу відкрились, желаючих буде, я думаю, побільше. Будемо розвивати. На відкриття нового спортзалу у Кам'янському завітав президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Почесного гостя діти зустріли оплесками. Михайло Кошляк привітав тренерів і спортсменів та дав високу оцінку роботі Федерації дзюдо Кам'янського. Федерація Кам'янського дуже інтенсивно і стремительно розвивається в дзюдо. Це вже другий зал у нас. І ми на цьому зупинятися не будемо. Президент знаходиться на своєму місці, розбирається спеціаліст. Тренера його підтримують, батьки довольні. Найголовніше, я бачу це в цьому. Федерацію дзюдо в Кам'янському із березня 2018 року очолює Владислав Ніколаєв. За цей час зроблено чимало. Дзюдо в місті вийшло на вищий рівень. Доказ цьому – перемоги юних і досвідчених спортсменів на змаганнях різних рівнів. А відкриття нової зали – це ще один крок до популяризації дзюдо в Кам'янському. З кожним роком ми будемо улучшати наші показатели, так як і по спорту, і по розвитку цього
спорта в этом городе. Наши планы не останавливаться на достигнутом. 2021 приніс чимало яскравих подій у життя кам'янських дзюдоїстів. Підсумував рік один з родоначальників місцевого дзюдо Василь Моспан. Стало більше займатися дітей, відкрився новий зал, був куплений мікроавтобус, на якому діти їздять на змагання. Є призери, чемпіони області, всеукраїнських турнірів. Відкриття нової зали співпало зі святом Миколая, тож усі юні дзюдоїсти отримали солодкі подарунки. А до нового року ще й комплект кімоно. А керівники Федерації дзюдо отримали подяки від Михайла Кошляка за плідну працю. Радісна мить дзюдоїстського братства на загальному пам'ятному фото. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, добрих новин вам та натхнення!